Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Тож, перейдемо, власне, до півдня нашої країни, бо повернемось до цього регіону, тому що є вчора з вечора з'явилося повідомлення в міжнародній пресі. Reuters і Sky News повідомили про те, що в Чорному морі біля берегів Румунії у Чорному морі зіткнувся з міною танкер з нафтопродуктами. Цей танкер йшов під прапором Ліберії, називається він Алі Наджафов, і зазнав нібито незначних ушкоджень. Міна ця могла бути дрейфуючою російською міною, такі міни часто прибиває до румунського узбережжя, і вже не раз були інциденти із виявлення таких мін, із знешкодження їхнього румунськими відповідними органами, саперами. Зараз ми бачимо, що це доволі великий танкер, такий він великої довжини, великих масштабів. І зазнав він, як зазначено, доволі незначних пошкоджень, тобто не відбулося там викиду нафти значного або затоплення цього судна. Екіпаж не постраждав, так само Sky News про це повідомляє. Відповідно, також консалтингова компанія Bosphorus Observer, яка коментує цю ситуацію, пише про те, що танкер проходив поблизу Сулінського каналу, тобто близько до узбережжя. Зараз розташоване це судно, воно, так як показують усі моніторингові портали, перебуває воно у гирлі Дунаю, біля Кілії. Напевно, на ремонт доведеться стати десь там, а саме цьому танкеру. Раніше він називався Baltic Mariner, і подібної модифікації так само танкери, вони переважно під російськими прапорами ходять. Це і зрозуміло, у Чорному морі Росія значну частину якраз трафіку нафти контролювала. Отож, цей танкер під міжнародним прапором, під прапором Ліберії, тобто країни, власне, не з цього регіону, от зіткнувся з міною. Ну, але часто такі танкери реєструють саме в країнах з доволі екзотичними назвами через податкове законодавство, через інші моменти, власне, якраз фінансові, податкові і пов'язані із лібералізацією морського судноплавства, власне, торгового і, зокрема, перевезення нафти. Тож, будемо уточнювати, що це була заміна, якщо з'явиться сьогодні вже повідомлення там у румунській пресі або в інших виданнях, дізнаємося достеменно, можливо, з'являться якісь докази того, що стало причиною цього інциденту, цієї аварії, цього вибуху. Але, швидше за все, власне, йдеться про російські дрейфуючі міни, яких багато у цій частині акваторії Чорного моря. І Росія в такий спосіб намагалася саме обмежити цивільне судноплавство, торгове судноплавство в українські порти і з українських портів саме якраз експорт українського зерна. Отож, цей інцидент наразі залишається у нас незавершеним до кінця, недорозслідуваним. Лише вчора відбувся вибух цієї міни. Тим часом перейдемо до огляду фронту. Генерал Тарнавський, який відповідає у нас за південний напрямок, саме за Таврійський напрямок, за угрупування військ Таврія, повідомляє про успіхи наших військ у цьому районі ведення бойових дій. За останній тиждень на Донеччині, як повідомляє генерал Тарнавський, було знищено нашими військовими уже 3 ворожих штурмовики Су-25, що може свідчити про активність російської артилерії, авіації, перепрошую, в першу чергу якраз у районі Авдіївки, де відбуваються інтенсивні бойові дії. І Су-25, і штурмовики дуже активно там використовуються. Крім бомбардувань, відбуваються ще і нальоти на позиції військ вже на самій землі, на суходолі. І от за минулий тиждень, за цей тиждень, який от іще лише розпочався, знищено вже 3 ворожих штурмовики Су-25, так повідомляє генерал Тарнавський. Крім того, було завдано ворогом за останній час 2 ракетних і 35 авіаційних ударів. Тобто про активність авіації повідомляє наш генерал і наш генштаб. Доволі інтенсивними залишаються, власне, бої у цьому районі, на Донецькому напрямку, біля Авдіївки, зокрема. Також є детальне повідомлення про втрати ворога на цьому напрямку, про кількість знищеної військової техніки з боку
противника. Однак ми вже загалом будемо картинку дивитися від Генштабу за останню добу, скільки всього вдалося знищити на різних напрямках нашим військовим. Ну, а наразі констатуємо, що три вражених, знищених ворожих штурмовики Су-25 – це суттєвий результат для наших військових, і ворог продовжує втрачати авіацію, нехай Су-25 і не найновіші якраз російські штурмовики, але використовуються вони дуже активно, це по суті такі робочі конячки ворожої авіації, ну і добре, що вдається їх знищувати.